Ізраїльська армія готується до наземної операції. Щоправда, коли вона відбудеться, невідомо. З різних причин наземні військові дії в секторі Газа переносили вже кілька разів. Поки ж тривають авіаудари. І ЦАХАЛ репортує про ліквідацію ватажків Хамасу. Від ізраїльських атак загинув очільник воєнного крила комітетів Народного опору Гази та понад 10 хамасівців, що очолили напад 7 жовтня. Тим часом до Ізраїля доїхала броня зі США замість того, що було пошкоджено в боях з терористами. До того ж, в Середземномор'ї поблизу Ізраїля стоїть американська авіаносна група. Дипломатичний десант за останні дні в Ізраїлі не менш потужний. У вівторок країну відвідав канцлер Німеччини, вчора лідер США, а сьогодні британський прем'єр, який висловив свою підтримку. Я тут, щоб висловити солідарність із ізраїльським народом. Ви постраждали від невимовно жахливого терористичного акту. І я хочу, щоб ви знали, Сполучене Королівство і я особисто підтримуємо вас. Взаємні звинувачення та суперечливі дані про кількість загиблих. Другий день світ обговорює удар по лікарні у секторі Гази, який забрав життя щонайменше кількох сотень людей. Що сталося в госпіталі Аль-Аглі і як на цю трагедію відреагували США, Європа та арабський світ? Дивіться далі. На цих кадрах пожежа, яка може охопити увесь Близький Схід. Горить госпіталь Аль-Аглі, найбільша лікарня у секторі Гази. У вівторок ввечері влада палестинської автономії повідомила, Ізраїль начебто завдав удару по лікарні, де окрім пацієнтів та лікарів перебували ще кілька тисяч біженців. А представники угруповання Хамас закликали ісламський світ до протестів. Те, що сталося сьогодні ввечері, є величезною трагедією та жахливою бійнею, яку не можна залишити без покарання. Ізраїль завдав авіаудару по лікарні Аль-Аглі в місті Газа. Я закликаю усі арабські та ісламські народи вийти і засудити цю бійню і цю жорстокість. Вийдіть у всіх столицях, у всіх містах, підніміть свій голос і зупиніть цього ворога. Ізраїль спершу взяв паузу з'ясувати усі обставини, а після неї звинуватив в атаці на лікарню угруповання «Ісламський джихад». ЦАХАЛ стверджує, ракети бойовики запускали з сектору Гази по Ізраїлю. Їх було багато, одна з них і впала на парковку біля лікарні Аль-Аглі. Є й докази – відсутність кратеру на місці трагедії, що би виник після авіаудару, кадри запуску ракет, які вдалося зафіксувати і зафільмувати. І врешті-решт перехоплена телефонна розмова між палестинськими бойовиками, які говорять про невдалий запуск. Аналіз операційних систем ЦАХАЛ вказує на те, що терористи випустили цілий шквал ракет, який прийшов у безпосередній близькості від лікарні в момент ураження. Розвідання з кількох джерел, які ми маємо, вказує на те, що ісламський джихад несе відповідальність за невдалий запуск ракети. Ізраїльську версію підтримали Сполучені Штати і зробив це особисто президент Джо Байден, який прилетів в Тель-Авів з візитом підтримки. Він заявив, у Пентагону та американських спецслужб така сама інформація. Базуючись на інформації, яку ми сьогодні бачили, це здається результат помилкової ракети, випущеної терористичною групою в Газі. Сполучені Штати виступають за захист цивільних під час конфлікту, і я розділяю скорботу людей, чиї рідні загинули чи були поранені під час цієї трагедії. Європейські лідери були більш обережні. Засуджуємо, вимагаємо розслідування і покарання винних. Ця безглузда трагедія шокувала всіх нас. Лікарня в Газі, де перебували сотні поранених, перетворилася на вогняне пекло. Немає виправдання удару по лікарні, заповненій цивільними. Усі факти мають бути встановлені, а винні притягнуті до відповідальності. Ми ще не знаємо точно, що сталося. Важливо, щоб цей інцидент був розслідуваний дуже ретельно. Іншу сторону зайняли Іран, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Марокко, Бахрейн та Єгипет. Вони очікувано звинуватили в обстрілі лікарні Ізраїль. В багатьох мусульманських країнах прийшли масові демонстрації. Їх учасники намагалися штурмувати депредставництва Ізраїлю та США.
Стихійні акції відбулися і в європейських країнах, зокрема в Німеччині, в Берліні. Пропалестинські демонстранти зібралися біля Бранденбурзьких воріт та в районі Нойкьольн, де проживають переважно вихідці з арабських країн. Мітинги швидко переросли у сутички з поліцією. Силовикам довелося застосувати водомети. Відомо також про спробу підпалити будівлю єврейської громади. Зловмисники жбурнули в будинок кілька коктейлів Молотова. Як обстріл лікарні Алі-Глі вплине на ситуацію на Близькому Сході, спрогнозувати важко. Утім, один політичний наслідок вже є. Скасовано саміт щодо ситуації в секторі Гази. Він мав відбутися напередодні в Йорданії за участі президентів США та Єгипту, лідера палестинської автономії та короля Йорданії. Тепер зустріч відкладена на невизначений час. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.